пам'ятника воїнам з Великого до пам'ятника Тараса Шевченко. Впродовж усієї ходи їх супроводжували так звані тітушки, число яких сягало до 100 сотні. Вже біля університету Каразіна активістів почали закидати петардами, кусками льоду та сніжками. Напад тітушок на ходу євромайданівців зупинила міліція. Шістьох молодиків, які кидали себе в активістів снігом та петардами, затримали. А біля пам'ятника Шевченко зібралися футбольні фанати металіста та молодики спортивної статури з георгіївськими стрічками на одязі. Да, вот эту плаку в Калиничах мне дали ребята с георгиевскими ленточками. Там много таких ребят, они с другими битами. Да, раз, два, три, вот такое. Вот. Ну, наверное, приняли за своего, да. Честно говоря, у меня даже среди них есть знакомые. Вот. А еще я работаю недалеко от клуба «Оплот», и сегодня они там собрались группами. Банда тетушек раз подбегла, а что было?